Ну що ж, привіт всім. Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні у нас відео по ловлі раків. От у нас така локація цікава. Бачите, специфічна локація. Хто знає, кладемо лайк, пишемо в коментарях, палимо контору. От у нас є такий чувачок з Містер Крабс, який буде відповідати за ловлю крабів сьогодні, так? Безпосередньо, так. Да. Я сподіваюся, що ми сьогодні їх реально хоча б трішки наловимо, і ви зрозумієте, що вони ще є, існують. І показуйте інструмент. Містер Крабс – самий більший інструмент. Показуйте, Містер Крабс, свій цікавий інструмент і взагалі, чого ми сюди прийшли. Ну що, я зроблю трошки маленький спойлер. Сьогодні ми будемо ловити ракообразних, членистоногих. Ну, сачок зразу скажу, він предназначений для риби, але для раків він підходить катастрофічно круто. В цій локації, так. Да, в цій цікавій секретній локації, от, на якій ми зараз тут знаходимося. Перший уловчик. Перший уловчик, так, да, от такий він. Будь ласка, дитині рака, можна? Прошу. Дякуємо. От, дивись. Бачимо таке? Кусає. Бачимо? Дуже сильно, чесно. От так можна зробити. Ой-ой-ой. Ні-ні, йому нічого нема. З ним все класно. Але він реально кусається. Це його захист, ну, природний. Ти бачив? Дякую. Дякую. Що за світло. Дивись. Ти гляй. Ну, підлуй. Так. І ще. Креветочка номер два. Привет, креветка. Креветки сьогодні жирні. Йдемо далі. Дай, вони хитрі. Складені. Вот, вот вона креветочка повзе. Не знаю, видно, не видно, но він ще. Да, є ще одна. Давай бери перше цього. Ну, давайте взяти прямо в сіточку. О, блін. Якийсь міфічний рак. Я не понял. Да, міфічний рак. Сьогодні реально міфічний. Є? Так. Офігеть. І третя жертва. Третя жертва вже у кульочку. І у нас вже компашка тут нормально шивається. Зараз ми знайдемо компаньйона. Так, да, він тут був у нього, чувачок ще один. Жирніший такий, так? Да? Так, да, от жирніший. От він тут в цих кущах. Ну, це жарна була. Да? 100%. Я вже хотів надурити. Глядачі. На перегляді, так, да, тобі. Не знаю, як буде видно при такому освітленні, але сподіваюся, що буде видно все добре. У нас сьогодні плити сухі, класно ходити, тому що ми були пару днів назад. От іще один наш клієнт. Є, так, да, повзе темне п'ятнишко, я не знаю, хто бачить. Да. От він рухається, да, собі класно. Повзе і жива, ми... і тут він ще стане нашим вечерею. Що сьогодні? Є, от чувачок. Бачите, чувачок зловився. Все нормально. Камон, кульочок.
От така у нас сьогодні ловля. Бачите, вечір почався успішно. Так. Ось так він виглядає. Красунчик. Вкусняшки вже наповнюють наш кульочок. Да. Хто любить раків, ставить лайк. Хто не любить, ставить два лайки. А хто взагалі не любить раків, то прямо бере і зараз підписується на канал. В принципі, всі беруть, підписуються на канал, ставлять лайк. Тому що можна підійти прямо до води, да? І тому що були побачити. Пару днів назад знайомий вже булькнув. Вперше був на раках. От тут вже заядлі раколови, де вже драбиночку зловили. Так, я думаю, що це таку зробили. Тому що ми жиловим тільки для пива. І для відео. Да. Обалдеть. Два за раз. Комбо. Да. Комбо. Вот вам и комбо. Вот вам и комбо, да. Я їх беру не то, що я їх боюся, щоб вони вкусили, а беру їх так, тому що ну, все одно неприємно. Бути покусаним так от на рівному місці, що кульочок у нас наповнюється, справа просувається, значить в мене. За цілий вечір, якщо тебе накусають, ну, вдома неприємно, одному пальцю і завжди. Так. Добрий вечір. Ну що, поїхав? Давай, йдемо далі. Свідом. Так, комбо мені сподобалось. Да, маю такий опит. Ти знаєш, мені здається, що ми того вже зловили були тоді, так? Угу, а потім ганялися за його уявним другом. Є? Є, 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 є. Бачу, оцей крупнячок. І ось він у нас ось тут. Є. А це свідчить про що? Отак про є. Те, що озерце у нас екологічно чисте, тому що раки люблять чисту воду. У нас вже трошки раків додавалося. Так, раки тільки. Чисті, економічно чистому середовищі хочуть бути. Як пишуть, я думаю, що вони будуть. Це багато про що говорить. То, що тут є багато раків, це значить, що озерце у нас чисте. Так, сьогодні реально класно. Страшно, бо ти вже в азарті, щоб ти не послизнувся, бо тому що я вже хочу витягувати з цього озера. Так, є така річ. До речі, це все-таки те, що воно сухе, це небезпечно дуже. Ну, є мокра трава і... Так, русу ніхто не відміняв в цьому житті. Ще один. Є. Бачу. А це не ще один, а це ні, там є. Ну, ось так ми ловимо раків, тобто один за одним і наповнюємо. Карпатськими креветками наповнюється наш кульочок, значить вечерю нам гарантовано. Можливо навіть сніданок, бо не знати, коли ми ще повернемося, все-таки дорога пророблена немала, щоб сюди попасти, приблизно метрів 500 від дому. Бачите, справа не хитро. І просувається потрохи далі. В чому справа? Якийсь він прилипнув там до плити. От, чуть не. Ще трошки. Ще один
маневр, і він... Так, і він наш. О, та він наш. Да, дуже хороший пристрій. Пристрій працює, система розроблена містером Крабсом, працює. Неймовірно, я не вірив, я думаю, що це все жарти, розводи крупний. Крупний, як ти ліпається. Ого. Ну, система розроблена. Суть в тому, що це все у великому місті. І ми ловимо дійсно настоящі храпи. Повірте, ми їх не запускали з магазину. Та не палить контори. Звісно, що ми їх розклали, прив'язали до кожного камінець, і вони чекають. На нас тепер лише ходи не збираємо. Єс. Але ідея класна. Я, мабуть, якогось наступного відоса. Але от на лісу. Так, гарно, до речі, видно, от просто плямка, а от просто плямка з двома клешнями. І ти вже починаєш через деякий час розуміти, за котрою плямкою тобі полювати. Щось тут у нас наловилося багато. Так, і між цим багато наш пожилий креветочка. Можна і з вашого дозволу буду їх назвати креветочками, мені просто так приємніше потім їх їсти. Я сказав, відпусти. Окей. Бач ти. Заодно і ми трошки хвилин 15 очищаємо. І ми вже фактично. Да, і очищаємо озеро. Затягуємо, вийшли воду в нього. Дивися, дивися, якого ми пропустили. От він, бачиш? От так от прямо здорувань. Рухається же ж це прямо, чи ні? Це тінь, це тінь. Так, да, це тінь. Але виглядає точно. От ще так як з цим. А от там? Але це не глибоко. Попробую його забрати, да? Не знаю, я чесне слово, не знаю, що буде при такому освітленні, ну, видно на камеру. Сподіваюсь, вам буде все видно. Ну, раків так точно. Чуть далі, да? Там ще один був далі, але... От. Ого, нічого собі шпарить. Я думаю, що в холосту. Я бачу, він пройшов трохи стороною. Ну нічого. Нічого. Цей хитрун виживають найхитріші. Бачите, як про цю еволюцію? Добре, хай ці хитруни живуть, ми знайдемо менш кмітливих раків і виловимо менш кмітливих і залишимо більш кмітливих в природі. Так, таким чином ми сприяємо еволюцію. Да. Є. Є. І справа ще один такий жирнюк. Справа ще один жирнюк сидить. Чесне слово, я ніколи не думав, що попаду на таку рибалку. Не може бути. От він справа, бачиш? От він. Не думав я, що попаду на таку рибалку сьогодні, але, як то кажуть, доля у нас цікава, і ми ніколи не знаємо, куди попадемо. А сьогодні ми ловимо. Ловимо досить успішно. Можете нам трошки позавидувати, але тільки по-доброму. Так, вони точно, реально смачні. Абсолютно. Кольоровенькі, такі полосаті, плямисті. Ну, я думаю, що це лайк, так? Да? Не шкодуйте лайка для таких раків. Я щось сьогодні особливо попрошаю, що я по лайках, але просто мене... О. Ні, не вистачає ваших лайків. Бачите, людина старається, працює і все виїхає. А виглядало якраз. Це підстава. А він просто отут. Я думаю, що це підстава, так, да, він все майже не бачить, він не кусає вже за ногом. Так, да, давай, от. Як ви дивитесь на рахунок того, щоб в кінці все-таки пару кадрів з гідробокса зробити? Типу, рак? Давай, він поки якраз піднявся. Не знаю, що не зацепив? Бачите, містер Крабс не дає ракам жодного шансу на от те, що. Так. Я думаю, рак, але попався окунь.
І таке буває. Ну, реально буває. Да, озеро все-таки класно, звісно, хай росте. Але рак цей був, ну, по крайній мірі, за сьогоднішній вечір, самий-самий активний. Який хоче, повитирає. Да, повзе задом, да. Угу. А чую. І то величенький. Уже все, уже на дні. Уже відомо. Ну, нормально. Ні, це класно. Це такий тато. Лосатий. Пустий. Ну, відпусти, будь нормально. Відірвеш клешню. Не хочеш? Давай. А, ти який. Добре, пустим тебе. Газу. От так, нормально. Мені подобається ця гнездойка. Захист. Ну. Так, і що, справа наша продовжується. І продовжується досить успішно. Йдемо шукати наступну жертву. Так, їх сьогодні... Я підозрюю, що після цієї рибалки постраждає не одна пляшка пива. Головне – зварити рибалку. А в мене в холодильнику стоїть блок пива старий. Пиво? Да, акційний. Ну, я знаю. Хайнікен. Ти любиш? Да. Біда. Біда. Я знаю, що. Да? Про це не зараз. Зараз ми ловимо раки. Так, проходимо ми чомусь далі, їх мало. Бо тут нема фонарів, нема світла. Але повірте, що це не завершення рибалки. Сьогоднішнє це просто такий маленький уровень негативів. Я цікаво, якщо люди ловлять рибу, то це рибалка. А якщо люди ловлять раки, от він, да. То це що, ракалка? Ракалка. Раколовля. Ловля раків. І рибу ловлю, а це раколовля. Да, він походу вже в пастці. Наша пастка працює. От, да, він там є. Ось так він виглядає. Ось такі вони. Такі вони зараз сильні, класні, хоч борються за своє життя, на жаль. Ну, як на жаль, це правильно? Ну, ще раз хочу повторити, ми не браконьєри, ми дійсно ловимо тільки в своє задоволення. Ні більше, ні менше. Тобто нам не потрібні тони. Ми це робимо тільки з задоволення. Я думаю, що надлишок ми випустимо. Так, що ми це робимо просто гуляючи собі по плитах озера. Заради задоволення і заради того, щоб вам показати такі цікаві моменти в житті, що до можна... До речі, хто вгадає місце знаходження озера... Той получить наклейку. Ну, до речі, завгад... хто перший вгадає локацію, хто вгадає локацію перший в коментарях, той отримує наклейку з логотипом каналу. І ще один, от вже. Так. Містер Кропс уже наловчився їх не випускати так, як спочатку, а ловко та чітко їх в пастку. Опа. Давай в компанію. І у нас уже тут пристойна компанія раків. Як бачите, тут уже щось у нас є. Локація номер 2. А ми йдемо. Такою невеличкою компанією з таким, реквізитом. Yes. Значить, сьогодні точно будуть раки. Ну, однозначно. Да, і півас. Але питання, багато чи не багато, я вам не можу це сказати. Я думаю, що багато. Багато для кожного це по-різному звучить. А ти бачиш, який місяць? Крова. Ну, я не знаю, я попробую зняти. Так, да, цей місяць каже, що раків сьогодні буде багато. От камінь, а от рак.
Бачите, все просто. Бачиш рака, ловиш рака. Немає тут нічого складного. Все реально просто. І дуже круто. Ну, по крайній мірі, крутіше, ніж від якоїсь очікуваної рибалки. Тут ти хоч бачиш наглядно. Жертву, да, так. Да, і вже зловив ти її, не зловив, це вже твій так, пост. Ти круче чи не круче того рака, риби? Це? От ще один наближається. Це? Ну, це і точно. Так, да? Да, да, от він, от він. Я, ну, я, давай я чуть-чуть пізню. Да, от задню даю. Давай. О, я трошки я тормознув, звісно. Система ушов в водорослі. Так, він вже пішов там глибоко. Да, скажу вам чесно і зразу, що де закінчуються плити, там мій друг дістати дна уже не міг. Так що тут дійсно глибоко. Дійсно коротенький друг був. Ну, 1.70 м. Ну, невисокий, скажімо. Невисокий, так, але старався вберегти, щось вберегти в руці, не пам'ятаю. А, підсак це був, так. Він теж... Захотів по от біжить. Так, да, і то близенько. Давай його не упустимо. По-моєму, прямо торпедою пішов в пастку, так. Да. Да, є ще один рачок. Поділися, друже мій, секретом, як варити, як готувати. Оце величенький, так. Да. Як готувати цю прелість? Рак готується при температурі кипіння 90 градусів. О! От оці речі. Да, два, прикинь. Да. Вообще комбо. Опять комбо. На тому самому місці, пам'ятаєш? Да. На цьому самому місці ми зробили комбо, і тут ось такий жирнюк. Так. Вообще жирнюк. Жирнюк. Комбо 2. Це класно. Це лайк однозначно. Це да. Ну, треба тріпл зробити. Тріпл? Можеш? Ну, попробуємо. Я думаю, що містер Крабс готовий. Може все сьогодні, так. Да. Вот він. Да, я думаю, що він пригнув прямо в цей сцен, прямо в сіточку. Да? Да. От, бачу. Як він справненько чухає. Куди собі відправлявся? Можливо, на Канари. В тепліші края. Але суть... Тому що відправиться він прямо в теплий банячок. Банячок буде явно теплий. Ну, не холодний такий, з кип'яточком. Так, тут фонарь нам трохи підсвічує і йдемо трошки ми так з прискоренням. Кладка браконьєри. Ідеально. Вот він, дивись як близенько. Мог щось взяти. Да, він дав задню і зробив собі пастку.
Я це бачу. От такий. Та, репост. Озеро. Ну, останні. Прийшла десь годинка часу, що ми трошки походили по озеру. Вирішили перепочити, дати рачкам виповзти знову. І поки що бачите, який у нас проміжний улов. Ну, я рахую, що досить непогано. Це є? Без якихось там суперкрутих снаряжень, пристосувань. Да, пристосувань, приманок, смажених жаб, варених черванків і полуживих огурців. От оці класно собі вітаються, так? Я вже відпустив. Ну, суть люди яка? Озеро дійсно чисте, тому що раки би тут не водились. Факт на лице, вони є, вони зловлені нами, ми... І просто, ну, повірте, без якихось хитростей, просто на банальний... Ми їх будемо їсти? На банальний от такий от нехитрий пристрій. І це як проміжуточні ітоги. Зараз ми трошки перепочинемо, дамо чувачкам підплисти знову до берегу поближче і продовжимо. Я думаю, що ми ще результат подвоїмо. А поки що, залишайтеся з нами. Не переключайтесь, не шукайте собі інших видовищ. Будьте з нами. Ребятки, сіли ми тут трохи перекурити. Поклали наш улов. І улов наш потрохи звалює. В сторону озера, причому вони впевнено знають, куди вони повезуть. Я ж тобі казав, що вони звідти. А не з магазину. Тобто вони впевнено знають, куди вони лізуть. Причому цих два самих жирних, вони вже третій раз вилазять. Так. Ну, на жаль, руки містера Крабса не допустять такого моменту. Звалу, да? Знов відкриємо наш поліетилен, в якому вони просто тусуються, да? Класно. Це їхнє призначення сьогодні бути. Відпочивають. Ми їх прекрасно розуміємо, що вони хочуть жити. Але ми, я ще раз повторюсь, ми надмірно не будемо виловлювати, тобто менших ми відпустимо, це навіть нема мови, а кількість раків, яка потрібна для нашого задоволення, ми залишимо собі. Бачите, от починається знову. Звалу. Не прямо в сторону озера, так? Да? Так, і от один пішов, і всі решта кажуть вперед. Ну, хтось вже взад. Оцей взад, да? Так, йому подобається задньою. Але він явно стартує у потрібному напрямку. Так. Звук чуєш? По-моєму, що взяв. Конечно. Ребятки, до вас поповнені. Опять. Свежий. Ти мусиш хоч раз впасти сьогодні у воду? Скажи, що ти його не зацепи. Ні, м'ята помішала. М'ята? Мазда 5, м'ята? Ну, тут проїжджали. От, дивися, чувак, тако з розпростертими клешнями лежить. Поверх нього ти прийом. Ні, забрав, цей раз забрав. Та забрав. Є.
Просто попередній раз ти його прибив. Так, да, містер Крабс пару способів знає, як їх бити, ловити і все. І шукати в траві. От я його бачу, бачиш? От в траві крабів ще не ловили. Дивись, от сиди. Сидить жаба. Жабу, а ну скачу в воду. Привіт, жаба. Та ні, та ну нафиг. Ти думаєш? Ти думаєш, так все. Просто? Французька кухня на пройдисвіті. Вона думала, що вона рішила це питання. Що її лапки минуть на жарень, але ми добрі, ми відпускаємо. Сьогодні це не наше меню. Тут мусить бути якесь поживо. Ну і все, так шукаємося. Ще раз, так, да, ще раз назад і все. І напевно будемо закінчувати це діло, тому що... Ну що? Тому що вже пізно. Тому що вже не знаю, чесно, якого... Чесно, вже, да? Мабуть, може не цікаво. Ну, азарт трошки пропав, бо ми ж трошки розтягнули соплі по цій всій системі, але наловили ми непогано. Більше нам для вечері не потрібно. Ти його бачиш? Чорний? Де? Оце. Ні, це не. Водоросли? Маяк з водорослі. Ну вже розлякали тут всіх жаб, всіх раків. Все, ми тут вже виловили, розлякали. Мабуть, пора трошки завершувати. Як ти думаєш, яка година? Перше. А, нормально, можна закінчувати нашу ловню. Ну що, уловщик у нас непоганий, забагато. Нам теж не треба, беремо рівно стільки, скільки ми згамаємо. Класна жаба. Угу. Ну, хлопці ще грають в футбол, я не знаю взагалі, в принципі. Там, на штрафу. Вообще, що там відбувається, я не дуже розумію, тому що я не геть люблю футбол, але є люди, які люблять футбол настільки, що грають його в першій годині ночі. We'll be right back.